знав, що писали сте не по-українськи, по-руськи, писали сте по-нашому. Знаєте, як вам казати, я писати по-нашому не дуже хотів. Я хотів би писати по-нашому, але там в тому редакції Не пускали? Не пускали, так. А треба було так. Так що я не казали, або там так було, що російською, да, русизм, то не йде, а то русинською, а де то Запрещали. а де то мов. Які з книжок ваших можете відмітити, що вам все більше має люблять? Ну, книжка, мої книжки. Я, наприклад, там німейся любила, я перший раз, знаєте, після того, як ще розвалив Союз, писати було ні про що, бо нікого хвалити, нікого, ті комуністи, ні депутати, а цих нових теж ще не було. І я написав перше оповідання «Батьківський талісман». Що хотіли сте повісти в тому оповіданні? Я просто, я працював в одному з сіл району тоді, і там була одна жінка, яка була, їх називали американторша. Справа в тому, що там в мене був друг, може, не знаю, можна, я можу кажу, в мене був друг у сільці Сенчера Андрій, він вчився у Львівському відділі, на журналістичному відділі. Він писав там. А в нього була сестра чи хто, яка мала то. Получилося так, я вже узнав у людей, що була жінка мала двоє дітей, і вона, бідні були, і вона відпустила свого чоловіка в Америку. Я хотів показати, що чому я так написав. Справа в тому, що він, дякую, я не хочу, що він поїхав в Америку і почав послати додому гроші і посилки. І вона стала заможна вже більш-менш. Він там пробув 10 років. А коли він їхав за границю, вона була дуже така красива жіночка, та пережав за нею, бо вона мене зміняла, не зраджувала. Він дуже мав любов до неї, вона до нього, в общем, любов міцна між ними була, але були бідні, то так, ще лише би заробити. А він як поїхав, вона через 3 роки народила хлопчика від нотаря сільського. А нотар був писатель, був такий журналіст малий, та той Сенчер Андрій був його син. Ну, він помер у І так що, коли чоловік тої Оленки, там через 10 років написав, що їде додому зовсім. А вона жила недалеко у слідці коло церкви. І він приїхав з Мукачева, приїхав, повна бричка тих чемоданів, а вона вискочила із хати, та впала на коліна і каже, що прости мені, було нічого страшного. І що дивно було, що першому подарунок дав цей батько тому молодшому сину, що не був вже його, а потім друге. Ну, а потім він прожив, вона, значить, простила, він її простив і ніколи не згадував в життю за ці гріхи, як то кажуть. А він потім скоро через рік помер, а вона через рік теж померла. Ну, діло в тому, що все, що ви розказуєте, це тепер трагедія теперішня, тепер теж много йдуть і в Чехію, йдуть за границю, і теж свого писали те, що і тепер все відбувається. Вижу, у вас є книжки по медицині. Що можете по цьому повісти? По медицині в мене книжка є, перша книжка в мене є, перша книга в мене є медицина, ветерана медицини Іршавщина є. Далі є в мене за покликом серця, де описані всі
пенсіонери цілого району медичні працівники. І лікарі, і медичні сестри. То який період? Період від Радянського Союзу, радянської влади до тепер. Ну, і навіть згадували і всі медичні заклади, і всіх людей, які були. Тут є всі фотокарточки, біографічні. Ну, це досить великий труд, бо зібрати тільки матеріалу. Дуже. Я писав 2 роки тут. Походили на що то. Так що треба було написати кожну лікарську дільницю, кожну лікарську амбулаторію, описати тих людей. Ну і завершимо тим, ось як ви видите теперішню ситуацію в державі. Ну, що сказати, у мене вже 13-14 книг є. Мене, значить, Василь Васильович Кузан, такого чули за нього такого. Значить, я даю йому книгу, та він мене хоче представити, як звання заслужений член спілки письменників України. Ми низько були на гробі у Івана Юрійовича Петровця, котрий учора, 22 мая, мав день народження, йому бо тепер се ісповнило 75 років. Я так знав, що ви були знайомі з Іваном Юрійовичем. Я знав Івана Юрійович. Івана Юрійовича. Я був на його, коли він робив у Домі культури у нас свою там презентацію, день народження, і був на похороні. Він має книгу його русинську. Він там написав граматику теж по тому. На русинську граматику. Так що він ніс певний клад. Ви маєте якісь задуми на будущі книжки? На книжки у мене тепер я пишу про книжку про отця Серафима. Це був священник у селі Підвірному, монах. Він мав там маленьку хатину, там він жив самотній і дуже вірно служив. Він був настільки духовна особа, велика, що він своїми молитвами відмолював припадки і всякі інші хвороби. І він був дуже духовна особа і така особа, що нічого не брала за свої, нічого не брала на якусь плату, а жив так скромно, мав лише там постіль, яка була на матрас був солом'яний. Там лада в нього була, знаєте, що то лада? Ну, лада була, там стіл був, шпор, і мав маленьку там куток, де він молився над хворими. А чого упав позір на цього монаха ваш? Тому що він був, він був людина від Бога, яка допомагала людям. Його щира молитва допомагала людям. І там я пишу тепер до много випадків, коли... Він ще жиє? А він умер в 1988 році, а він працював священником з 1933 року, в общем, 53 роки був у тому. З 33-го? Били його всі, і люди наші били його, і перешкоджали йому наші войовничі атеїсти, перешкоджали, що лише не робили з ним, але він був. Ну, Бог йому давав сили, і він робив добре для людей. Він казав так, що як він казав, коли його били, Боже, Господи, відпусти, бо не знаю, що творить. Ну так як говорив Ісус Христос. Він казав, і він не дотримувався таких, що не збирайте собі сокровища на землі. І того було. Так що він був дуже Божа людина. І від його щирої молитви йшла допомога людям. Навіть розказують жителі Підвірного, навіть в Мурманській області були люди. І давали йому щось, він дали йому, бо не хотів нічого брати, а дали йому утеплену безрукавку утеплену, пустку. Він ото подарував циганином, який самотньому, який не мав нічого, там каже. Як пішов, каже, до мене, тот подарунок, так і пішов. Напослід, що б ви хотіли ще повісти?
Ну, щоб туристи, щоб у нас була економіка розвивалася, щоб наші люди не їхали за границю працювати, щоб були сім'ї разом, щоб не було то. А то як тоді було, так і тепер ще більше. Не встигне поїхати, вже знаходить собі там пару, а тут таке, то треба, щоб економіка була, щоб люди мали хорошу заробітну плату. То.